у Росії свої новації. Відсьогодні там на практиці привчатимуть людей жити без світового інтернету. Влада почне регулярні навчання з вимкнення Рунету від глобальної мережі. Закон про ізоляцію Рунету Дума ухвалила ще навесні. Документ прямо не визначає, наскільки частими будуть відключення, мінімум раз на рік. Керуватимуть процесом ФСБ, Міністерство оборони та зв'язку, розв'язок та Роскомнагляд. Рішення про ізоляцію Рунету ухвалили у відповідь на нову стратегію кібербезпеки Сполучених Штатів. Кремль стверджує, що готується до відключення Росії від глобальної мережі через можливі санкції. Однак правозахисники вважають, що справжня мета – обмежити свободи громадян.